Селам алейкум, хайырлы акшамдар, сайгылы АТР телеканалының телесерджилері Prime программасына сейретесіңіз. Сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам ве невбетеке бір сәт бұл студияда сізлерлі бераберлікте сонки актуаль хаберлеріні лаф етежекміз ве яйнымызға қошылажақ мұсафирлері бераберлікте Украинаның жебесінде Русия-Украина женкінің вазиеті ве әлбетеке халқара дестек seviyesi ақында лаф етмеге планлаштырдық. Сізде бізім яйныларымыз дайыма қошыла білесіңіз. Бізім яйынларымызны YouTube сайфемізде дайыма яйынлаймыз. Жанлы яйындағында бізні сейрете білесіңіз. Ве өзіңіздің месажларыңызны, изаатларыңызны, yorumlarыңызны анда бірақмаға имканыңыз бар. Егерде соруларыңыз олса, анда да яза білесіңіз. Біз яйынымызға тешриф бұйырған ве бағланған мұсафирлерге оларны елімізден келгенже сеслендірмеге тырышажақмыз ве бойлеже сізлерлі бераберлікте бір бақ тұтқан олажақмыз. Айрыжа бізім каналымызға дестек бермеге істесеңіз, YouTube сайфемізге абоне олмаға ве лайк қоймаға ұнытмаңыз. Бұл біздер үшін чоқ мұйым, чүнкі бойлеже да фазла инсанлар бізім япқан хаберлерімізні көре білейжеклер ве Қырым иле алақалы сонки вазиет ақында хабердар ола білейжеклер. Бойлеже информацион жебеде алып барған көрешімізге, мұжаделемізге сізде өзіңіздің иссенізні қоша білесіңіз. Бүгін біз яйынымызның украин тілінде алып баражақмыз, ама мен Әрдайым яйынларымызны Қырым татар тілінде башлаймыз. Бұл себептен базы Қырым татарларыны, яғни семедешлерімізні мерақландырған, ilgilendірген хаберлер етрафында да базы меселеріні açıqlamaға тырышам. Мисал оларақ 11 жылға махкум етілген Қырым татар Зекерия Муратов Русия Саратов вилетінің Балашев описханесінден Нижний Новгород колониясына кечірілді. Бүгін алынған хаберлерге көре бұақта Қырым бірдемліге білдіре ве айны заманда Қырым бірдемліге фаалетлеріне Қырым татар сияси мабусының қызы Ленара Муталупова айтып кешті. Дегеніне көре шымды 2 hafta карантинде болуна ел бір қарар кешті. Келген сон екім бақы 1-2 иляж берген. Там оларақ не бергенні білмейм. Хан басымы юрек ағырысы илячыларыны әр вақыт ала деп қайдетті сияси мабусымыздың қызы бабасының вазиеті Etrafında. Aynı diğer siyasi mabusımız Osman Arif Mehmetov de bu günleri malum olğanı gibi diğer koloniyaga keçirildi. Ahmedjit'teki 2. grupası davasında bulungan 14 yıl koloniyaga hukum etilgen Osman Arif Mehmetov Krasnoyarsk ülkesindeki hapishaneden Novocherkassk'nın hapishanesine keçirildi. Bu haqda Kırım Birdemligi Teşkilatı haber etti. Bu davanın diğer mabusları de farklı şehirlerge yollangan. Rustem Шейхалиев, Руслан Сулейманов, Энвер Аметовна башқа эпысы Воронеж описханелеріне кетірілділер. Соңра Аметовна Липецке йоллағанлар, қалғанларыны исе Самараға деп білдіре Қырым Бірдемліге тешкілаты. Яғни анлағанызға көре сайғылар қадашлар. Рус işgalcilері Қырым татарларыны farklı hapishanelерге keçirmege devam eteler. Keçinleri Tofik Abdulgaziyev siyasi mabusımız reanimatsiyada buluna edi. Ama reanimatsiyadan artık çıkan onu Çelябинsk hapishanesinde ya da yanlışmasam Verkhneuralsk taraflarında akrabaları ve ömür arkadaşı ziyaret etti. Onun böyle konuşup 4 saat laf etmege imkanları olgan. Degenine göre Tofik Abdulgaziyev özünü yaman is etse de alda laf etmege çeresi var ve alda halka destekleri sebebinden özünün teşekkürlerini bildirdi ve ne olsa bile kenede umutlarını joymamağa çağırdı ve bu mesajını özünün Facebook sayfasında Tofik Abdulgaziyev'nin ömür arkadaşı yazdı. Men de sizlerge bu mesajdan bu haqda haber berem saygılı arkadaşlar ve siyasi mabuslarımızın meselesi hakkında birkaç bu kadar haber de vermege istedim. Ama bizim yayınımız bugün Ukrayn tilinde olacak ve biz Ukrayn tilinde sonki aktual adiselerini laf etejekmiz ve o sebepten men Ukrayn tiline geçmege isteyim. Вітаю! В ефірі телеканалу АТР ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму Prime. Для вас працюю я, Гульсум Халилова. І сьогодні наш ефір я б хотіла почати з актуальних новин. Україна завдала масштабну
масштабного удару по території Росії за допомогою дронів. У Татарстані пошкоджено третій за величиною російський НПЗ та виробництво шахедів. Українські дрони атакували НПЗ приблизно за 1300 кілометрів від лінії фронту, вразивши основне підприємство, що переробляє близько 155 тисяч барелів сирої нефті на день. На кадрах з місця події видно, що дрон врізався у первинну нефтепереробну установку та нефтепереробну заводі «Танеко». На частку установки припадає близько половини загальної річної виробничої потужності заводу. Удар став одним з кількох у Татарстані, високоіндустріальному регіоні та південний схід від Москви. Джерела українських ЗМІ української розвідці повідомила в Києві, що Україна завдала удару по великому російському нафтовому об'єкту в Татарстані. Татарстані – це 1300 кілометрів від фронту. І ми ці та інші новини, зокрема новини пов'язані з міжнародною підтримкою України, будемо говорити з паном Євгеном Махтою, директором Інституту світової політики. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Сілям алейкум. Давно не бачились. Так, вітаю вас, пані Гульсум, радий вас бачити, радий, що у вас все добре, і ми маємо нагоду вчергове поговорити про важливе. Взаємно. Дякую вам дуже, що знайшли час та доєднались до нашого ефіру. Ну що ж, удар по Татарстану, по заводу з виробництва іранських шахедів. 1300 кілометрів від фронту. Чи можемо ми сказати, що це дійсно багатофакторна така тактична перемога України, бо так далеко Татарстан, шахеди, іміджевий, можливо, удар по Росії? Так, це іміджевий удар. Ми живемо в умовах, коли кожна перемога має значення не лише в прикладному сенсі, в тому, де, чого, як і скільки знищено, але і в тому, щоб про це розповісти і продемонструвати наші можливості. Тобто Росія відверто хизувалася тим, що вона розмістила в Алабузі своє виробництво на території Татарстану і, мовляв, це було недосяжно для України. Тепер ми ж розуміємо, що незалежно від того, яку шкоду завдано цим ударом, навіть якщо вона є відносно невеликою, але я думаю, що психологічний удар більш потужний, тому що тепер російські і робітники, інженери, і російські громадяни, так чи інакше, бо це вже пішло по різних телеграм-каналах, по залишках опозиційних медіа в Росії, вони будуть бачити, що Україна спроможна завдати удару за 1000 кілометрів. Я розумію, що швидше за все сьогодні Україну очікуватиме достатньо масований ракетний удар у відповідь. Це, на жаль, суворі реалії нашого життя. Ми в них живемо. Але психологічний тиск на агресора є важливим. І для мене є важливим той факт, що Україна завдала удару по НПЗ, попри те, що Сполучені Штати фактично, публічно висловлювали своє незадоволення цим. Хоча це незадоволення, насправді, на мою думку, надумане, оскільки НПЗ – це переробка сирої нафти у бензин, чи дизельне паливо, чи авіаційний керосин, не знаю, різні речі. Але Сполучені Штати, їх може хвилювати ціна на сиру нафту. У них, відповідно, власна потужна нафтопереробка. Україна не завдавала ударів по видобутку нафти. Вона, якщо ви звернете увагу на кадри з атак українських дронів по російських НПЗ, то ви побачите, що, як правило, ці удари завдаються саме по ректифікаційних колонах, по тих, умовно кажучи, пристроях, які дозволяють переробити нафту на бензин. І завдяки такому удару російські НПЗ
стають просто сховищами нафти. Так, вони будуть їх ремонтувати. Так, вони будуть шукати обладнання і шукати різні запасні частини, будуть десь монтувати. Але одна справа відкрити завод PepsiCo, компанії PepsiCo в Росії, правда? І виробляти напої. А інша справа побудувати нову ректифікаційну колону. Це зовсім інша річ і зовсім інша відповідальність. Ну, наші ж західні партнери, вони розуміють, що це законна ціль України, бо в цьому заводі виробляють шахеди, які вчора чи сьогодні, можливо, завтра знову будуть атакувати Київ чи інші цивільні міста в Україні. Вони повинні це розуміти, а Україна, в свою чергу, повинна це доносити раз по раз. Я вважаю, що тут за ейфорією від власне дистанції завданого удару не повинні ховатися, не повинні зникати можливості доносити інформацію до наших партнерів і розповідати їм, чому ми робимо саме так. Тобто, чому наші дії мають бути такими. Росія має над Україною перевагу за всіма показниками сучасної війни. Крім, мабуть, того, що називається морально-вольові якості. Тому що Росія розраховувала з перших днів широкомасштабного вторгнення на те, що Україна розвалить. Я нагадаю, що добрих 95% західних експертів та аналітиків і політиків також до 24 лютого 2022 року вголос припускали в своїх коментарях, що Україна розвалиться після першого ж удару Росії. Цього не сталося і очевидно, що не станеться. Україна залишилась повноцінним суб'єктом міжнародного права, учасницею міжнародних відносин. І ми це маємо постійно транслювати, ми це маємо постійно доводити, ми маємо про це постійно говорити, в тому числі дотримуючись норм міжнародного права. Удар по нафтопереробному заводу чи по місцю, де збирають шахеди, це удар по абсолютно законних цілях. Так, звичайно. Ну, ось ще щодо Ірану хотіла запитати, бо шахеди – це безпілотники Ірану. Зараз вони виробляють їх і в Ірані закупляють росіяни, і в себе там виробляють і атакують потім Україну. Але все ж таки Іран, не дивлячись на санкції, які введені проти неї, не дивлячись на санкції та обмеження, які введені проти Російської Федерації, продовжує підтримувати, допомагати військовому, і в економічному і так далі плані Російської Федерації. Це що таке? Це просто така диктаторська солідарність? Чи просто вигідні відносини і Ірану просто, більш окрім Росії, нікого для неї немає? Диктаторська солідарність – це гарний вислів, але це більше емоцій. В війні ми маємо оцінювати дії наших ворогів з огляду на те, наскільки вони можуть завдати нам шкоди. Шахеди завдають нам великої шкоди. Так. І якщо ми говоримо про природу цієї підтримки Росії, Ірану, то ми можемо побачити, що в цій природі є і така річ, як, власне, те, що Іран в своїй логіці, він намагається діяти і проти Заходу, і десь частково не зовсім іти назустріч Росії, і навіть часом ворогувати з сунітами, бо Іран переважно шиїтська країна. Так. Тобто, я намагаюся пояснити нашим глядачам, що в умовах санкцій Іран, маючи десятки мільйонів населення своєї країни, створив виробництво шахедів, тому що він був відповідним чином мотивований. Тобто вони не шкодували це грошей, і вони знайшли і
використовують технологію, яку вони можуть в принципі втілювати в життя і боротьбі проти Ізраїлю, боротьбі проти своїх потенційних супротивників, тому що після удару Ізраїлю по іранському посольстві у Дамаску можуть бути різні варіанти розвитку подій на Близькому Сході, і експортувати, чи в даному випадку обмінювати їх на російські літаки, або продавати технологію виробництва до Росії. Тому я думаю, що Іран країна в даному випадку мотивована, і я думаю, що її логіка дій серед іншого полягає в тому, щоб створювати ефект оточеної фортеці для того, щоб в такий спосіб краще впливати на рухи опозиційні рухи всередині країни. Тобто зовнішній ворог, він, як правило, достатньо ефективно об'єднує тих, хто намагається діяти відповідним чином. Тобто наявність зовнішнього ворога, вона полегшує придушення різноманітних опозиційних проявів. Ну тут що у Хомейні, що у Путіна, ось цей зовнішній ворог – це Америка. І вони, мені так здається, просто об'єднались. Бо електорат Хомейні, електорат Путіна бачить ворогом лише Америку, НАТО і так далі. І тут чому підтримує Іран Росію, дійсно, як ви сказали, це дуже влучно про емоційну таку підтримку, можливо, теж є, але і взаємовигідна теж. Бо багато експертів західних казали про те, що Іран получає якісь там ядерні програми з Російської Федерації, але дійсно підтвердження тому немає. Але в мене тут таке запитання, чи можемо ми сказати про те, що санкції, обмеження, західні обмеження проти Ірану, проти Росії, вони не діють, тому що ми бачили, що Росія все ж таки отримує запчастини для своєї оборонної промисловості. Іран використовує там різні схеми через Казахстан чи інші країни треті і продовжує постачання до Російської Федерації. Росія продовжує своє постачання з інших країн. І санкції, як ми бачимо, вони не дуже працюють. Санкції – це дуже складне і болісне питання. Вони зазвичай бувають обидва гострими. По-перше, немає такого механізму для того, щоб накласти санкції і фактично перетворити країну, загнати її просто, знаєте, в куток. Тобто, тим більше, що Росія має величезну територію, найбільшу в світі, біля 150 мільйонів населення. Тобто, проти неї важко боротися санкціями. Вона спроможна запровадити у себе в разі потреби режим автаркії, це теж треба розуміти. Але є ще інший момент. Санкції, які запроваджуються в світі, де панує уявлення про економічний рух, як свободу тобто свобода торгівлі, свобода економіки – це засадничі речі. І тому їх, як сказати, не може бути в демократичному суспільстві авторитарного рішення, що ми запроваджуємо санкції, і всі, хто ці санкції порушує, ми будемо страчувати. Наприклад, зрозуміло, це так не працює, так. Це так не працює. Це питання свідомості. Ще свого часу Карл Маркс сказав, що немає такого злочину, на який не піде капіталіст заради 300% прибутку. Я не нарікаю на вільне підприємництво, на капіталізм. Зрештою, все людство так чи інакше практично до цього йде. Але в умовах, коли Росія розгорнула проти України війну, яка стала найбільшою війною в світі, ми повинні доводити і точково доводити до різних країн, тобто, умовно кажучи, знайшли, я знаю, що в Збройних силах є
спеціальне управління, яке вивчає трофейне озброєння. Угу. Провели класифікацію деталей, які є. Ну, це алгоритм дій, як я собі бачу. Так. Провели специфікацію, повідали посольствам до Брюсселя, до Лондона, до Вашингтона, до Пекіна, не знаю, різних посольств. І провели закритий, наголошую, закритий брифінг для представників цих корпорацій. Тобто, спочатку закрито їх запросили, а якщо вони відмовляться приїхати, тоді вже після цього повідомили про це медіа. І розповіли, що в період від того часу, як ми зафіксували перше використання цієї зброї, до сьогоднішнього дня загинула така-то кількість українських дітей, така-то кількість мирних громадян, Росія просунулась на таку-то кількість кілометрів. Ви усвідомлюєте власну відповідальність за це? Чи ні? Наголошую, на закритому брифінгу. У відкритій площині це може не спрацювати. Це треба розуміти і це треба усвідомлювати. Але такий підхід, я думаю, він був би більш корисним, ніж ми будемо гучно закликати до того, щоб запроваджувати санкції. Ну, зрештою, я вам наведу простий приклад. В 2020 році Україна політично не визнала Лукашенка, а в 21-му товарообіг з Білоруссю склав 7 мільярдів доларів, при цьому позитивне сальдо на користь Лукашенка було 3 мільярди доларів. Тобто ми профінансували останнього диктатора Європи в 21-му році на 3 мільярди доларів. Угу. Розумієте? Так. Тобто ми для того, щоб мати моральне право по ці речі говорити, ми маємо мати бездоганну власну позицію. Тоді щось буде виходити. Ну і санкціями, тобто треба працювати точечно, та? Ну як, наприклад, було з Сіменсами в 2015 році, хоча ще продовжується це розслідування, бо якщо глобально, то санкції, якщо я не помиляюсь, та, вони ніколи не призводили до того, щоб там режим, диктаторський режим, тоталітарний режим, він відмовився від свого ось такого тоталітарного, авторитарної політики і так далі. Це і Куба, це Іран, це Венесуела, це Північна Корея, це Росія. Мабуть, мені здається, лише якась там Африканська Республіка, вона відмовилась від апартеїду, але все ж таки це було в якісь там 90-х роках, а глобально це просто не змінює політику. Так. Угу. Вона відмовилась через внутрішні зміни всередині країни. Але, ну, взагалі тоді були серйозні перетворення, і той самий Нельсон Мандела, який тривалий час перебував за ґратами, це ж відомо, що він людина, яка через те, що він працював на соляних копальнях, у нього сльозові протоки засорилися, і він, відповідно, до кінця свого життя не міг плакати. Тобто, я про що? Я про те, що ми повинні робити ставку на те, що одна справа – це авторитарні держави. Ну чим може Венесуела допомогти Росії? Поставками нафти? Ні. Угу. Чим може Нікарагуа допомогти Росії? Ну чим? Кавою? Все. Ну, ми маємо апелювати до країн, які говорять, що вони поділяють демократичні цінності. І якщо ви поділяєте демократичні цінності, то ви погоджуєтесь з тим, що отримувати криваві гроші, які, ну, фактично зароблені на тому, щоб Росія потім могла краще вбивати мирних мешканців України, це погано. Ви готові це визнати в закритому режимі і припинити співпрацю з Росією? Якщо так, то так. Якщо ні, тоді ми про це будемо говорити публічно. Ну це, на мою думку, проста і доволі ефективна двоходова. Угу.
Пане Євгене, ось до міжнародної спільноти до допомоги Україні, Сполучені Штати і так далі ми ще перейдемо, бо там дуже багато запитань. Але завершуючи тему з дронами та з Татарстаном, у мене тут є одне цікаве запитання, і я б хотіла його проговорити з вами, бо дійсно мені це цікаво. Зараз ми бачимо, що війна, вона йде не тільки на території України, не тільки на території окупованих територій України, а на території Російської Федерації і на території суб'єктів Російської Федерації, республік. І зараз ми побачили Татарстан. Татарстан – це та республіка, яка у 90-х роках дуже активно боролася за свою незалежність. Але в 91-му році, якщо я там не помиляюсь, Ментимір Шеймієв все ж таки там підписав угоду про перерозподілення повномочій з Москвою, і там вони залишили свої нефтепереробні ось ці компанії і, на жаль, просто, можна сказати, зрадили своєму народові. Але зараз, коли Татарстан бачить, що війна вже йде на їх території, що тут вже йдуть удари і так далі, чи може це дати такий поштовх національним рухам цих територій, цих суб'єктів Російської Федерації, не лише Татарстану, а й, можливо, Башкортостану, бо ми бачили, як Росія відправляла на війну проти України башкортів, наприклад? Ви знаєте, Гульсу, це дуже слушне і правильне питання. І про це треба говорити. І з цим треба працювати. Але ми маємо розуміти, що Росія має всередині своєї країни інформаційну фортецю. Я думаю, що кому як-ніяк кримським татарам, які підтримують контакти з мешканцями окупованого півострова, їм не знати, який поліцейський режим існує в Російській Федерації. Угу. І тому треба вважати наших суперників, наших ворогів дурними. Бо це, на жаль, шлях до поразки. Ми маємо це використовувати, але використовувати в різний спосіб, різними методами. Росія – це небезпечний, сильний, впливовий в світі ворог. Хоч нам це неприємно визнавати. Але це факт. І ми маємо з цим боротися, ми маємо цьому протидіяти. Асиметричними методами. Тобто зараз вже немає місця гібридності. Є новітні виклики. І новітні виклики потребують новітніх відповідей. Якщо ми будемо боротися лоб в лоб, то нам буде важко. Я вже сказав, що Росія переважає нас за переважною більшістю показників військово-політичного протистояння за виключенням морально-вольових якостей. І ми маємо з цим ефективно спрацювати. Ми маємо шукати шляхи, в тому числі роботи з національними меншинами. Ми маємо говорити світові, що у нас є план демонтажу Російської Федерації, що ми виступаємо за право націй, які проживають на території Російської Федерації, на самовизначення, що вони заслужили на це. Ми маємо ініціювати публікацію про татарську, про державність Башкортостану, про ситуацію на Північному Кавказі, про утиски, які відбуваються з малими народами Росії. І ми це все маємо доносити. Це системний, тривалий, далеко не одномоментний процес. Бо складається таке враження, що сьогодні західні країни, як і 90-х, вони хотіли розпаду Радянського Союзу, просто бояться розпаду та демонтажу Російської Федерації, бо знову ж таки ядерна зброя і так далі. І тому багато експертів зараз пов'язує це з таким повільною підтримкою України, зокрема Сполученими Штатами. Як ви вважаєте, це так чи ні? Сполучені Штати на початку 90-х боялися розпаду Радянського Союзу. Це правда. Джордж Буш старший в Києві виголосив промову, яку називали
потім котлета по-київськи, Чікін Київ. Настільки вона була невідповідна ситуація, бо вона була оголошена за кілька тижнів до розпаду Радянського Союзу. Але, попри це, ми все одно маємо шукати можливості для того, щоб відповідним чином це змінити. Тобто, тому ми не маємо використовувати, наприклад, войовничу риторику, не говорити, що ми знищимо мільйони росіян, ми зробимо там Росію непридатною для життя і так далі. Ні, це не буде отримувати. Ми можемо думати так для себе, але ми не отримаємо підтримки цих тез від наших західних партнерів. Це треба чітко і однозначно собі усвідомити. Ну, вони просто бояться цих але радикальних... Ми маємо апелювати до того досвіду, що якщо розвалився Радянський Союз, ядерна потужність якого була ще більшою, ніж ядерна потужність Росії, то чому ж ми боїмось розпаду Росії? Тому що ми боїмось Кадирова золотим пістолетом і проблемами з нирками, чи як? Ну, ми не боїмось, це зрозуміло, бо у нас є досвід. Але, на жаль, західні країни, дещо ми бачимо, що вони ще це не усвідомлюють і все ж таки кажуть про ядерну зброю і так далі. Хоча у нас і був досвід з ядерною зброєю, можна згадати про Будапештський меморандум. Але зараз ми бачимо проблеми з постачанням зброї Україні і проблеми з підтримкою України, зокрема, Сполученими Штатами Америки. І нещодавно з'явилась новина, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон повідомив, що пакет щодо допомоги Україні включатиме деякі важливі нововведення, наприклад, можливість надання допомоги Україні у кредит. Бо безкоштовної допомоги, як зараз здається, на неї розраховувати ми зараз не можемо, лише у кредит, але, або, як кажуть дуже багато експертів, це можливі активи Російської Федерації, але поки що механізму для цього процесу немає. Як ви вважаєте, ось цей новий пакет підтримки України в кредит, потенційні наслідки від цього, які можуть бути і чи буде він проголосований у такому вигляді? Давайте згадаємо, що восени 22-го року адміністрація Байдена гучно заявила про ленд-ліз. Так. І я, наприклад, теж вітав ленд-ліз як такий. Тому що я вважав, що це, по-перше, історична аналогія. Світ, взагалі, світова політика, вона працює за аналогіями, розумієте? Тобто, відома фраза мем Кучми «це вже було», вона, насправді, дуже і дуже реалістична. Але ми маємо дивитися на ці речі просто. Ленд-ліз вигідний американським промисловцям, американській промисловості. Тому що він передбачає розміщення виробництва, пожвавлення виробництва в Сполучених Штатах. І ми маємо зараз навіть казати, так, давайте, якщо ви готові давати нам в борг, давайте в борг. Нам важливо вистояти максимально зараз. Зараз на шальках терезів наша незалежність. І якщо нам готові давати в борг, то це свідчить серед іншого про те, що нам довіряють. І нас, як країну, яка може отримувати щось в борг, всерйоз нормально сприймають, розумієте? І це теж вагомий фактор. Тому ми з цим маємо працювати, ми про це маємо говорити. У нас є час ще тиждень добрий для того, щоб про це говорити. І не соромитись говорити про це, тому що історія ленд-лізу, вона відома тим, що американці списали достатньо багато боргів по ленд-лізу. Або назад забрали ту військову техніку, яка була не використана. Тобто, це механізм унікальний по-своєму. І думати, зараз рахувати, що ми будемо в негативі, в негативному сальдо на певну, там, не знаю, астрономічну для України суму,
Так, це реалії. А якщо ми не отримаємо цю зброю, то ми будемо розплачуватися людськими життями. Це І набагато висновок, мені гірше, здається, абсолютно очевидний. Так, звичайно. Так, Але ми ж безумовно. до цього розраховували на просто підтримку, на фінансову, технічну, оборонну і так далі. Тому зараз почали казати про те, що немає зараз політичної волі між республіканцями та демократами. Тому зараз ось знаходять такі нові механізми підтримки Україні. Але багато хто каже, що таким чином і Сполучені Штати Америки, вони просинають, можна сказати, Європу та європейських лідерів і кажуть: хлопці, ну війна, вона ближче до вас, давайте ви теж якось вже будьте активнішими. І мені здається, що Макрон це почув, чи ні? Дивіться, на сьогоднішній момент 2/3 країн НАТО вже витрачають на свою оборону 2% від валового внутрішнього продукту. Угу. Тобто це вимоги внутрішніх документів НАТО. Сполучені Штати при цьому є країною, яка витрачає на оборонно-промисловий комплекс найбільше в світі. Тобто наздогнати Сполучені Штати мало в кого вийде. Ну, наприклад, Польща витрачає вже 4%, про що Дональд Туск розповідав європейським журналістам буквально нещодавно. І тому це теж вагомий, важливий, цікавий факт. Ми маємо в цьому сенсі розуміти, що в листопаді 2024 року пройдуть не лише президентські вибори, а пройдуть вибори до Палати представників і вибори третини губернаторів. Тобто всюди буде мажоритарний компонент, всюди буде особистісний фактор. І якщо вже очевидно, що кандидатом республіканців буде Дональд Трамп, то так чи інакше кандидати-республіканці будуть корелювати свої передвиборчі програми з тим, що буде говорити Трамп. Точно так само, як демократи будуть корелювати з тим, що буде говорити Байден. І наше завдання на сьогоднішній момент насправді відродити втрачену на сьогоднішній момент, наголошую, втрачену двопартійну підтримку. На мою думку, втрачена двопартійна підтримка з боку Сполучених Штатів – це одна з найбільших наших зовнішньополітичних невдач. Тому що двопартійна підтримка допомагала нам у критичні моменти, різні. Зараз ми її втратили не лише з українських причин. Це і поведінка Трампа, і поведінка групи МАГА, і так далі, це все теж присутнє. Але якщо ми не будемо з цим працювати, якщо ми не будемо шукати шляхи для політичного маневру, нам буде надзвичайно складно відновити ці речі. А Трамп є для нас загрозою, як ви вважаєте, чи ні? Ми на сьогоднішній момент можемо оцінювати передвиборчі заяви Трампа. Так. Я, як людина, яка має уявлення про виборчі технології певне, скажу одне. В ситуації, коли є двоє лідерів достатньо літніх, коли це президентські вибори третього віку, коли кожному буде за 75, що можна назвати рекламою американської медицини в тому числі. Буде дивно, якщо Трамп буде по якихось принципових позиціях співпадати з Байденом. Це суперечить логіці. Розумієте, коли людина балотується з опозиції, а Трамп же ж перебуває в опозиції, правильно? Ну тому так. що не він же керує країною, він в опозиції. Він просто повинен пропонувати речі, які будуть іти в розріз з тим, що пропонує Байден. А тим більше у них зараз більшість в Палаті представників, і вони мають можливість впливати. Так що нічого екстраординарного в цьому немає. А яким буде Трамп президентом, наша справа працювати над двопартійною підтримкою, наприклад, пам'ятати, що американську зброю, ті самі Джевеліни, Україна отримала саме за президентства Трампа, а не за президентства Обами. І це теж треба собі усвідомити.
Дякую вам дуже, пане Євгене. Сагуну, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру та Я вам відповіли дякую. на Радий наші був з вами запитання. поспілкуватися. Взаємно, дякую вам дуже. До зустрічі в ефірах телеканалу АТР. Сагунс. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку, директор Інституту світової політики. А зараз до нашого ефіру приєднується політтехнолог, кандидат історичних наук, пане Олеже Пастернак. Пане Олеже, вітаю вас. Сілям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Ми зараз з паном Євгеном розмовляли про підтримку Сполучених Штатів Америки. Як каже пане Євгене, ми, на жаль, як Україна, останнім часом не лише з українських причин втратили двохпартійну підтримку Сполучених Штатів. І зараз дійсно є велика загроза щодо допомоги Україні, щодо продовження цієї допомоги України, бо дуже багато розмов про те, що нам зараз вже підтримка буде і військова, і фінансова, і так далі, лише у кредит. А як ви вважаєте, чи це все є для нас загрозою, чи потенційно, які це все може мати наслідки? І якщо ми кажемо про кредит, це нормально? Питання щодо української допомоги зависло по багатьом причинам. Але я назову першу і основну причину. Угу. Якщо Байден і його адміністрація не створили би з української допомоги свою фішку передвиборчої кампанії, повірте, ця допомога, цей пакет, цей законопроект проходив би через Палату представників, через Сенат значно легше. Байден, перетворивши її в свою візитівку, скажімо так, зробив хід, який республіканці використали проти нього. І щоб не дати можливості Байдену використати це як елемент передвиборчої боротьби, вони торпедували, в тому числі українську допомогу. Вони і підривали цей пакет. І зараз, коли Джонсон говорить і натякає на, як тільки вийде Палата представників з канікул, він натякає на новий законопроект, де буде передбачено кредит. Давайте так, компроміси будуть можливі і важливі, якщо цей варіант підтримують демократи, то ймовірніше за все він і буде ухвалений. Мова йде не лише там про кредит, там йде і про компенсацію заморожених російських активів, мова там йде про безоплатну військову допомогу, якщо вона залишиться, це буде для України надзвичайно великим успіхом і перемогою. Щодо фінансової допомоги, навіть якщо вона буде в кредит, це треба ще розуміти, які умови і обставини цього кредиту. І в цьому законопроекті за деякими чутками передбачається механізм контролю за постачанням української допомоги. Тому я б не назвав би цей законопроект навіть таким важким чи тягарем для українського бюджету. Кредитну лінію можна відкривати, можна не відкривати. А найголовніше це те, що чи зможемо ми цю фінансову допомогу, яка мала б надійти з Америки, перекрити, наприклад, допомогою від інших європейських країн. Тобто залучення європейських країн в цю програму могло б порятувати цю ситуацію. Розумієте? Трампу потрібно вийти на виборчі дільниці, на виборчі мітинги і сказати: я добився, я зробив так, щоб українці будуть отримувати фінансову допомогу в кредит. Я це обіцяв, я це і зробив. Тобто для Трампа надзвичайно важливо мати якийсь аргумент перед виборцем через попередні свої передвиборчі обіцянки. Бо інакше він буде виглядати як людина, яка не дотрималася своїх поглядів і своїх думок. Це таке він вийде, скаже, що ось ми зберегли своїх платників податків, їх позицію ми тут захищаємо і так далі, а ось Байден ні, він там просто дає наші гроші, віддає наші гроші ні за що, безкоштовно і так далі, а ми ось такі протекціоністи, ми такі молодці і так далі. Це зрозуміло, окей, а після, якщо потенційно, теоретично, Трамп отримає перемогу, стане президентом Сполучених Штатів Америки. Ось ці його заяви: 24 години, я там закінчу війну, Росію, Україну і так далі. В що це може перетворитися?
Дозвольте, я вас так акуратно підправлю. Ви кажете про ймовірно, можливо. А я вам хочу сказати, що це дуже-дуже велика реальність. Якщо дивитись по коливаючим штатам, ну, наприклад, Пенсильванія, Джорджія, Аризона, то ці штати схиляються до бік підтримки Трампа. А ви знаєте, що на президентських виборах в США ключову роль відіграють саме штати, які коливаються, де є рухливий виборець. І повірте, якщо моделювати навіть зараз ситуацію, перемагає Дональд Трамп. Так. Він, якщо складається така ситуація, як зараз, бо ще ж до виборів багато часу, тому різні можуть бути випадки, ситуації. Ви ж не забувайте, що це ще судові справи навколо Трампа існують, і вони також будуть ускладнювати його і сприйняття фігури, і образу тощо. Дивіться, якщо буде президентом Байден, то картина поведінки США зрозуміла: не дати Україні програти, але й не дати Україні виграти. Угу. Обмежена гнучке лавіювання, маневрування, обмежена військова допомога, не вся номенклатура озброєння, порціонне, дуже повільне постачання зброї, контрольована участь в російсько-українській війні. Якщо буде Трамп, то всім чомусь очевидно, що Трамп припинить українську допомогу. Але ж таких фактів немає. Виходити просто з передвиборчої риторики неправильно, нелогічно, нерозумно, бо Трамп ексцентрична людина. І повірте, а якщо Трамп захоче бути більш сильнішим президентом, ніж Байден, тому він збільшить військову допомогу Україні, використає цей аргумент, як він прийде і скаже: бачите, я кращий президент, ніж Байден, бо я Україні даю більшу кількість зброї, даю більшу номенклатуру зброї. Така ймовірність насправді дуже існує. Тобто він ще може апелювати до електорату Байдена, та, і казати: ось він вам це обіцяв, а я роблю більш. Очевидно, так. І це також для нього буде важливо. Це перший момент. Другий, ми поки не знаємо команду Трампа. Якщо ми говоримо про команду попереднього Трампа, це такі персони, як Майкл Пенс, віце-президент, це Майк Помпео, державний секретар, це Болтон, радник з питань національної безпеки. Що стосується наступної команди Трампа, то я вам зараз не скажу. Кандидатуру на віце-президента поки Трамп не номінував. Ми не знаємо, хто буде визначати стратегічний напрям політики нової республіканської адміністрації. Але якщо переможе Трамп і Терези схиляться на більш радикальну і агресивну поведінку Америки в зовнішній політики, то для України це буде величезним плюсом. Єдине нерозкрите і важке питання, оскільки для Трампа дуже важливі особисті відносини. Якими будуть ці особисті відносини між Зеленським і Трампом? Бо вони на різних відтінках історії попередньої, коли Трамп був президентом, вони різні. Ви знаєте, що через дзвінок Зеленському Трампу навіть імпічмент хотіли оголосити в палатах. Тому так, але потім же Трамп сказав, відносин... що мені Зеленський сподобався, він нормально на все відреагував та нормально відповів. Так, тому, але моделювати це питання дуже важко зараз, повторю, саме через те, що ми маємо надзвичайно непересічну особистість в американській та світовій історії. Угу. Можливо, ще Джонсон допоможе Україні в даному питанні. Бо Майк Джонсон зараз на розтяжці, йому дуже важко. З одного боку, є чутки про його відставку, в зв'язку з тим, що він може бути, скажімо так, демократи можуть підіграти цьому моменту, так само, як було з Кевіном Маккартні, попереднім спікером. А з іншого боку, він розуміє, що цей трек йому треба якось пройти, бо інакше будуть заблоковані інші перспективні проекти, ініціативи в Палаті представників. І він намагається пройти, як казав колись покійний перший президент України, між двох капель. Угу.
Ми з вами окреслили одну з причин, за якою ми зараз бачимо таку повільну підтримку Україні з боку Сполучених Штатів Америки. А чи може бути, що втора, чи друга, чи можливо третя причина – це можливі ось ці корупційні скандали в Україні, коли наші західні партнери, зокрема Америка, бачать, що в Україні дуже багато проблем, наприклад, з корупцією, і тому треба якось сповільнити ось цю фінансову підтримку. Чи ні? Чи це не пов'язано з корупційними скандалами в Україні? Це те, про що говорив, наприклад, один з кандидатів на посаду президента від республіканців Вівек Рамасвамі під час своєї передвиборчої кампанії. Да? Він на це наполягав, він це підкреслював, що Україна найбільш корумпована країна, куди ми віддаємо гроші, навіщо тратити гроші американських громадян, податки американських громадян на Україну, якщо немає системи контролю. Насправді, цю тезу частково використовують і інші республіканці, наприклад, Мейджор Грін, яка, до речі, ініціювала відставку Майка Джонсона зараз. Але тим не менш, Україна останнім часом все ж таки зробила певні рухи в напрямку ефективної боротьби з корупцією. Це можна прослідкувати і за тим рівнем тих топ-посадовців, яким обґрунтовано було на кримінальні обвинувачення надані. Це можна осудити по оцінках, наприклад, Єврокомісії, ті ж самої керівника Урсули фон дер Ляєн, щодо прогресу, значного прогресу в Україні в боротьбі з корупцією. Тому я думаю, що це не буде і не стане під час передвиборчої кампанії в США тим аргументом, який вплине на факт надання допомоги. А ось українській дипломатії бажано б зараз розширити спектр комунікації з американською владою, з американськими республіканцями, про те, що які успіхи Україна досягає в протидії корупційним правопорушенням. В такому разі, пане Олеже, у мене таке загальне запитання з цього приводу. А як ви бачите перспективи нашої перемоги? Тобто, якщо ми бачимо, що сьогодні дуже складна ситуація на міжнародній арені, дуже складна ситуація з нашими партнерами. Ми зараз розмовляємо про виборчий процес в Сполучених Штатах Америки, очікуємо на результати президентських виборів. Ми зараз бачимо Європейський Союз, який там Шольц нам не хоче давати Тауруси, але бачимо підтримку з боку французького президента Еммануеля Макрона, який вже каже, що він готовий відправити до України сухопутні війська. Деякі представники західного істеблішменту, вони просто бояться реакції Росії, просто бояться прямої конфронтації НАТО з Російською Федерацією, тому для них найкращий варіант – це продовження цієї війни та такий контролюємий хаос, як ви казали вище, і така повільна війна, де Україна і не перемагає, і не програє. А як бути нам? Як ви бачите перспективи нашої перемоги? Це ж важке питання. Одним реченням навряд чи вдасться дати відповідь. Немає на Заходу ні стратегії поразки Росії і забезпечення перемоги України. Немає до сих пір. Можливо, вона є у Макрона, який запропонував ідею участі французьких військових. Ця ідея збила з боку Росії бажання використати ядерний фактор в якості ескалації, на яку Росія зараз попередньо працювала. З іншого боку, ми маємо зрозуміти, що європейські керівники і американські лідери, вони завжди заручники електоральних процесів своїх країн. Їх позиція відображає позицію їх народів. Європейські і американські народи не планують воювати за Україну. Не планують, вони не збираються брати участь в бойових діях. Єдине, на що ми можемо розраховувати, це на гуманітарну, на фінансову, на військову допомогу. І це прогрес вже для України, що, наприклад, Європа еволюціонувала хоч до цього періоду.
Інше питання, як в таких умовах перемогти? І де ця рамка перемоги? Бо вона може змінюватися з втомленістю від війни, з наслідками війни на виснаження, з особливостями забезпечення української армії, з відсутністю запропонованої допомоги. Це все питання, які також мають бути враховані в рамці щодо перемоги. Просто, на мою думку, дуже зручно, наприклад, сформувати штучну цю рамку перемоги такими моментами, як, скажімо, повернення до кордонів 2022 року, до початку повномасштабного вторгнення, або повернення лише там Донбасу, але відмова від Криму. Такі процеси вони зараз входять в світовій геополітиці, серед світових аналітиків вони обговорюються безпосередньо. Чи ця рамка прийнятна для українців? Ні. Останні соціологічні опитування говорять ні. Так, з іншого боку, якщо ми говоримо про перемогу, про те, щоб забезпечити певну історичну місію, історичну форму перемоги, відновлення територіальної цілісності, то ми ж прекрасно розуміємо, що для цього треба і мобілізація, і фінансова допомога, і величезна кількість ресурсів, яку ми маємо потратити на це. То це питання тоді до українського народу. Чи здатний він забезпечити ресурсом цю майбутню перемогу? Ось і все. Це відповідь. Поки це буде питання дуже риторичне і без чіткої відповіді. Мені здається, що без Криму і без Донбасу перемоги не може бути просто в апріорі, бо з Криму все почалось у 2014 році. І Крим – це ж не лише територія, а це ж люди. Це ж народ, це ж громадяни України, які мешкають на цій території вже понад 10 років, знаходяться під окупацією, під репресіями та під російським режимом. І вони ж очікують на Збройні Сили України. Абсолютно логічно, тут я з вами повністю погоджуюсь. Але може настати момент в ході цієї війни, в цьому році, в наступному, де прийдеться йти на мирний трек, на мирний діалог, можливо. Я не кажу, що зараз це потрібно, можливо. І з якою позицією ми можемо вийти? Ми розуміємо, що Росія не переможена. Ми можемо говорити про атаки безпілотниками НПЗ російських, про роботу російських добровольчих корпусів в Білгородській області, про винищення і витіснення Чорноморського флоту. Але ми поки що не можемо забезпечити повну поразку і капітуляцію Росії. Бо те, про що ви кажете, вимагає саме капітуляції російської влади або демонтажу путінського режиму руками росіян, або руками російської армії, яка піде проти Путіна. Або війною Заходу спільною НАТО проти Росії, внаслідок чого цей картковий будинок, вибудований Путіним, розвалиться. Якщо ми говоримо про поразку Росії, то тоді і Крим, і Донбас повернуться в Україну. Якщо ми говоримо про мирний діалог, то тоді Крим і Донбас зависає, а можливо і південь України, південь Херсонської, південь Запорізької, і це питання виноситься на мирну конференцію або на глобальний саміт миру. І тоді я не можу прогнозувати. Знову ж буде, я так розумію, якщо будуть такі перемовини, то це знову ж Мінський процес 3 або нормандський формат 2. І знову пауза, і Путін знову потім через 3-4, а може 5 років, а може ще й через рік знову нападе. У нас буквально хвилинка. Абсолютно. Абсолютно ви праві. Тому, як би це зараз цинічно не прозвучало, наша оборонна війна, яку ми ведемо зараз, це гарантія збереження українського народу і української державності. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагуну, що знайшли час, доєднались до нашого ефіру та відповіли на наші запитання. Зустрінемось в наступних ефірах телеканалу АТR. Чохсагунс. Дякую.
Політтехнолог, кандидат історичних наук Олег Постернак був з нами на прямому зв'язку. А я, на жаль, вже вимушена закінчувати цей ефір. Залишайтесь з першим кримсько-татарським телеканалом АТР та не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, якщо ви ще не підписані, та ставте лайки. Це дуже важливо для нас, бо таким чином дуже багато більш людей зможуть побачити наші ефіри, які ми робимо щодня українською та кримсько-татарською мовами. Сайгла Архадашлар, АТР телеканалының экранлары башындан айрылмаңыз. Елімізден келгенше сіздерге соңғы хабарларны аңлатмаға тырышамыз. Заман информацион программасы шымды yayınımızны devam ете ve соңғы актуаль хабарларны сіздерге muharrirlerimiz ve jurnalistlerimiz аңлатacak. Biz ise yarın Kırım Tatar tilinde ATR телеканалының yayınında görüşкенше.